Czema Kultury. Один з найвідоміших сучасних композиторів. Класик світової музики ХХ століття, естонець за походженням Арво Пярт, сказав колись такі слова про українця Валентина Сильвестрова. Якби мене попросили назвати ім'я сучасного композитора, то першим я вимовив би ім'я Сильвестрова. Валентин, без сумніву, найцікавіший композитор сучасності, навіть якщо більшість буде здатна збагнути це набагато пізніше. Коментарі тут зайві. Один з провідних авторитетів у сучасній музиці, Пярт, ставить на першому місці творчість українського композитора Сильвестрова. По суті, для людей, добре знайомих зі світовою музичною культурою, такий вислів Пярта не був великою несподіванкою. Сильвестров, без сумніву, одна із перших зірок сучасної академічної музики у світі. Дарма, що більшість його земляків цього не усвідомлюють і навряд чи слухають його композиції. Дарма, зрештою, що сам композитор вельми недолюбляє термін «академічна музика», а то і заперечує його, вважаючи академізм зневіреною класикою, стерильним догматичним мистецтвом. На противагу тому, він прагне творити музику, яка була б, за його висловом, неспростовною, піднявшись понад будь-які раціоналістичні програми та навіть формальну майстерність до органічної єдності форми і змісту. Вважаючи себе творцем ліричного складу душі, Сильвестров принципово сприймає себе не як господаря музики, який свідомо формує і творить задуману ним композицію, а навпаки, вважає музику панівною силою, для якої він виступає тільки посередником, чиє завдання – допомогти музиці оформитися у по можливості найадекватнішій, органічно-неспростовній іпостасі. Тому в його розумінні основне завдання і талант композитора не у вольовому і самовпевненому формуванні, а в тому, щоби належно відчути і дочекатися музики. Дочекатися музики. Такий заголовок має нещодавно видана київським видавництвом «Дух і літера» надзвичайно змістовна книжка Сильвестрова. Ця книжка – це увічнене на папері і компакт-диску свідчення про унікальну серію культурних подій. Це запис циклу зустрічей Сильвестрова з любителями музики, які відбувалися в Києві у 2007 році за ініціативою його колеги Сергія Пілютикова. На останній із 12 лекцій Сильвестров назвав цей цикл «Месою на честь музики і трохи поезії». І справді, навіть у документальному записі відчувається святковий, мало не ритуальний дух цих зустрічей. Як у заувагах композитора, що іноді переходять у довгі задумливі монологи, так і в його динамічних обмінах думками з ведучими, або в коментарях слухачів, які виявляють добре знання музики та автентичну любов до культури. Зафіксовані у книжці бесіди, побудовані навколо ретроспективного погляду на музичну спадщину Сильвестрова. Від ранніх 60-х, коли він був студентом Київської консерваторії, крізь бурхливі роки відлиги і участь у феномені київського авангарду, крізь важкий період політичного застою 70-х і 80-х років до світового визнання і до нового нонконформізму, коли то Сильвестров на жах пуристам авангарду почав компонувати мелодійні, майже класичні за звучанням твори. Оці етапи ілюстровані композиціями Сильвестрова, навколо слухання яких розвивалися його розмови зі слухачами. І всі ці твори, а це велика частина його спадщини, додані до книжки на компакт-диску. Отож, читач має можливість слухати їх і стежити за творчою еволюцією композитора. У 60-х роках визнання і слава прийшли до Сильвестрова усупереч обмеженням державної політики і попри нищівну критику його творів в СССР.
У 67-му році він став третім після Сергія Прокоф'єва і Дмитрія Шостаковича композитором із СССР, нагородженим престижною американською нагородою Кусневицького. А 70-го року він здобув головну премію конкурсу композиторів «Гаудеамус». Проте, оскільки він подав свої твори на ці конкурси самостійно, поза наглядом радянських установ, то в СССР нагородою для нього було виключення зі спілки композиторів і відмова виконувати його твори. Сильвестров роками був штучно позбавлений контактів за кордоном, та й на батьківщині жив ніби у внутрішній еміграції. А втім, парадоксально, з перспективи часу він радий, що ці обставини допомогли йому уникнути спокуси пристосовуватися до кон'юнктур музичного ринку, допомогли знайти незалежний шлях розвитку, дочекатися своєї власної, неповторної музики. Адже вже в половині 70-х він компонує, на перший погляд, супереч естетиці авангарду, цикл медитативних тихих пісень. Випрацьовує стиль метамузики, септа метафоричної музики, дещо споріднений із постмодернізмом. А з 2000-го шокує догматиків авангарду, а радує слухачів мелодійними багателями та серенадами, а навіть і новою українською літургійною музикою. В основі цього нонконформізму лежить, напевно, й те, що в музику Сильвестров прийшов досить пізно, і спершу був у ній дилетантом. І що в критичному періоді формування творчої особистості він не попав під вплив якоїсь надто догматичної школи. Навпаки, він сформувався під впливом чутливого і гнучкого вчителя Бориса Лятошинського і розвивався у невеликій групі однодумців-шукачів, які створили непересічний феномен київського авангарду. Леонід Грабовський, Віталій Годзяцький, Володимир Губа, диригент Ігор Блашков, а згодом інші – Святослав Крутиков, Володимир Загорцев, Юрій Іщенко. Звідки у Києві, що його радянський естаблішмент силкувався зробити підрядною Москві провінцією, раптом на початку 60-х виринула така яскрава група новаторів, яка не лише конкурувала, але й в багато чому перевищила московські та ленінградські музичні середовища. Звісно, кожна з цих творчих особистостей мала свої власні історію і тайну виникнення та розвитку. Таланти масштабу Сильвестрова і Грабовського не підкоряються аритметичним законам статистики. Але одно таке було спільним для цих молодих композиторів – особа професора композиції Бориса Лятошинського, який не лише зумів підтримати у кожного свої рідні здібності, а й був живою ланкою до надзвичайно важливого виміру української культурної традиції – відродження 20-х років. Був одним із нечисленних, які вижили в страшні 30-ті роки, коли сталінський терор знищив більшість провідних літераторів, композиторів, митців, а решту змусив співати оди злочинній системі. Попри цькування і репресії, Лятошинський не піддався, не знизив творчих стандартів і згодом зміг донести до нового покоління сміливий творчий дух українського відродження. Музика Сильвестрова також у багато чому має свої глибинні джерела у дусі цієї традиції. Але про надзвичайно вагоме значення українського розстріляного відродження 20-х років для процесу формування нашої культури та самосвідомості почнемо говорити уже наступним разом. Я, Марко Роберт Стех, до зустрічі в ефірі на черговій передачі «Очима культури».